щось пішло не так. Ялиночку, яка вже була встановлена, підняли. Зараз вона нахилена. Так, витягую ялиночку. Успішно встановлена ялинка, успішно демонтована. Складнощі з вирівнюванням, щоб вирівняти ялинку. Підбивалися клини. Але чомусь було прийнято рішення витягнути її і по нові зубкати. Красуня вдруге готується встати на своє законне місце. Я не знаю, что это было.
це похоже низько, це віра, віра. Випускає віру. Yeah.